Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Низка високих результатів переможців чемпіонату Сумщини з легкої атлетики. Успіхи сумчан на юнацькому і юніорському чемпіонатах України з пляжного волейболу. Неочікувані підсумки першого етапу міського мініфутбольного чемпіонату під егідою Асоціації футзалу Сумщини. Перемоги команд нашої області в аматорському чемпіонаті України з футболу і результати матчів шостого туру обласного футбольного чемпіонату. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Минуло два тижні після проведення розіграшу Кубка Сумщини з легкої атлетики, тож для провідних лицарів королеви спорту нашого регіону відкритий чемпіонат області став другою нагодою перевірити рівень своєї готовності перед головними змаганнями сезону – чемпіонатами України для різних вікових категорій. Як і на кубкових змаганнях, високими результатами відзначилися скороходи чоловіки. Знову з перших метрів серед лідерів на дистанції 5000 метрів бронзовий призер чемпіонату світу 2013 року у індивідуальних змаганнях і срібний призер світового чемпіонату 2016 року у командних змаганнях скороходів на дистанції 50 кілометрів сумчанин Ігор Главан і випускник Інституту фізкультури педуніверситету, один з лідерів молодіжної збірної скороходів України, майстер спорту Олег Свистун. На певній відстані від пари лідерів майстри спорту міжнародного класу, випускники Інституту фізкультури педуніверситету Сергій Світличний, його наставник, учасник двох олімпіад Олексій Шелест і студент СумДУ Антон Радько. Гостра конкуренція сприяла тому, що усі вони показали результати значно вищі, аніж на кубкових змаганнях. Так Ігор Главан святкував перемогу, подолавши 5000 метрів за 19 хвилин 24,4 секунди. Другим фінішував Олег Свистун 19.47.3, а замкнув трійку призерів Сергій Світличний 20.09.07. 17-річний Микола Рущак Сумського району переміг на дистанції 3000 метрів серед юнаків з відмінним результатом 12 хвилин 8,8 секунди. У серії, яку у секторі для штовхання ядра продемонстрував зимовий чемпіон України і рекордсмен Сумщини Ігор Мусієнко, три спроби з результатами за 18 метрів – 18.10, 18.07 і 18.12. Саме останній результат і приніс йому звання чемпіона Сумщини, хоча він значно поступається його кубковому досягненню – 18.71. І якщо у секторі для штовхання ядра у вихованця Дмитра Корнієнка гідних конкурентів не було, то у змаганнях дискоболів такий суперник знайшовся. Втім, Іван Поваляшко того дня був далеким від своєї кращої форми, показавши доволі посередній для себе результат 50 метрів 74 сантиметри. Що ж до Мусієнка, то він у третій спробі метнув 2-кілограмовий диск на 56-62, а у двох інших мав результати 56-50 і 56-48, зробивши на чемпіонаті Сумщини переможний дубль. Як і на змаганнях розіграшу Кубка області, так і цього разу у чоловічому короткому спринті домінував Володимир Супрун. Щоправда, його переможний результат 10,7 секунди значно скромніший, аніж два тижні тому, коли він здобув кубкову перемогу, пробігши 100 метрів за 10,4. 0,2 він виграв у Олексія Сергієнка, від якого на 10 секунди відстав Андрій Волинець. У жінок беззаперечну перемогу у цьому виді програми святкувала переможниця кубкового турніру у бігові на 400 метрів сумчанка Анна Цибульник – 12,3. Охтирчанка Дарина Маслюк, друга – 12,6, замкнула трійку призерок сумчанка Катерина Стадник з обласної ДЮСШ – 12,8 секунди. Срібний призер зимового чемпіонату України у бігові на 400 метрів Олександр Погорілко цього разу щільно суперничав з неодноразовим чемпіоном України серед юніорів на цій же дистанції Ярославом Демченком, який в змаганнях розіграшу Кубка області був срібним призером на 100-метрівці з результатом 10,8. Потужний початок дистанції забезпечив Погорілку певний гандикап перед фінішною прямою, якого вистачило для здобуття чемпіонської нагороди з відмінним, як для сумської некондиційної і несертифікованої доріжки, результатом 47,5. Демченко, другий 48,2, замкнув трійку призерів з особистим рекордом 49 секунд рівно Євген Швець, який став чемпіоном Сумщини у бігові на 400 метрів з бар'єрами, теж з особистим рекордом 53,8 секунди. Другого дня змагань у найсильнішому забігові на 200 метрів зустрілися Володимир Супрун, чемпіон на 100-метрівці, і Олександр Погорілко, переможець у бігові на коло. Суперники були гідними один одного, кілька разів інтригуючи глядачів різними варіантами завершення цього забігу.
на класі і на певному досвіді Супруну вдалося таки приборкати свого молодшого конкурента, нагородою якому стало особисте досягнення на рівні чемпіонського результату у обох 21,3. Кілька слів про талановиту молодь, яка теж виборювала нагороди обласного чемпіонату. Про скорохода Миколу Рущака Сумського району я вже згадав на початку цього огляду, тож варто назвати ще кілька прізвищ. Сумчанка Діана Гончаренко без варіантів для суперниць виграла 100-метрівку серед дівчат старшого віку з результатом 12,1, особистим рекордом, кращим, аніж переможниця серед дорослих жінок. У срібної призерки Дарини Степаненко з Луганської області 12,4, 1,1 програла її сумчанка Анжеліка Рачковська. На дистанції ж 200 метрів бронзова призерка вирішила дати справжній бій чемпіонці Сумщини. Гончаренко з Рачковською, стрімко відпрацювавши віраж, утримували інтригу до самісінького фінішу, і все ж Гончаренко вдалося не поступитися лідерством, нагородою за що, крім другої чемпіонської медалі, став особистий рекорд і виконання нормативу кандидата у майстри 24,8. Рачковська друга 24,9 замкнула трійку призерок, Дарина Степаненко з Луганщини 25,8. Звернула на себе увагу білопільчанка Валентина Авраменко, яка виграла змагання дівчат з метання кілограмового диска. Результат поки що не вражає – 39 метрів 90 сантиметрів, але спортсменка демонструє вельми рідкісне потужне фінальне зусилля, робота над яким може принести певні плоди. Такі ж справи і з охтирчанином Денисом Бойком, який здобув чемпіонську нагороду серед юнаків списометальників. Від природи у нього потужний фінальний ривок, який треба вдосконалювати під наглядом досвідченого фахівця. А сьогодні 700-грамовий спис пролетів 51 метр 45 сантиметрів, хоча юнак здатен на значно більше. Чемпіонат України з пляжного волейболу серед юніорів відбувся у Запоріжжі, і жіночий турнір зібрав ледь не 30 пар претенденток на перемогу. Сумчанки Катерина Удовенко і Єлизавета Тарасенко у двох перших зустрічах святкували перемоги у двох партіях над житомирянками Софією Кашпуренко, Катериною Гарбаренко і миколаївками Дариною Макаровою, Яною Журавльовою. Потім поразка 0-2 від запоріжанок Ангеліни Хміль Катерини Дашевської, а от після цього перемога у двох сетах над харків'янкою Анною Сопочевою і Ольгою Мельник, з Диражної та Оленою Радчук Рівне і Анною Василишиною Квасилів. Турнірна хода сумчанок завершилася у чвертьфіналі. Поразка від Анни Чечельницької і Дар'ї Романюк з Чорноморська зупинила їх на 5-й позиції підсумкового протоколу. У Новій Каховці завершився чемпіонат України з пляжного волейболу серед 16-річних юнаків і дівчат. Сумчанки Христина Ярмоченко та Ісія Кальченко на шляху до фіналу святкували перемоги у 5 матчах і лише вирішальний поєдинок програли стрійському дуету Адріана Павлик, Божена Петриків. Інший сумський дует Катерина Сидоренко, Дар'я Зима не зміг піднятися вище 17-го місця підсумкового протоколу з 32 пар, що взяли участь в чемпіонаті України. На 13-16 серпня в Шості заплановане проведення розіграшу Кубка України з пляжного волейболу, про що на своїй сторінці у Фейсбук написав президент Федерації волейболу Сумщини Ігор Молоток. Змагання відбудуться на майданчиках стадіону «Зірка», участь у них візьмуть, за попередніми заявками, близько 30 чоловічих і 20 жіночих пар. Організатори запевняють, що північна столиця Сумщини здатна організувати кубкові змагання на найвищому рівні. Ну а тим часом бронзовий призер чемпіонату України з баскетболу «Прометей» вже точно братиме участь у розіграші Кубка Європи ФІБА, одержавши відповідний дозвіл. У цьому запевнив президент «Прометея» Володимир Дубинський. Жеребкування відбудеться 18 серпня, а перші єврокубкові матчі команда зіграє 23-24 вересня. Домашні зустрічі команда з Кам'янського проводитиме або на домашній арені «Прометей», або у Запорізькому палаці спорту «Юність». І нагадаю, що головним тренером «Прометея» нещодавно став колишній капітан баскетбольного клубу «Сумихімпром», екс-головний наставник національної збірної команди України з баскетболу, 49-річний Віталій Черній.
завершився перший груповий етап літнього чемпіонату міста з мініфутболу під егідою Асоціації футзалу Сумщини, за результатами якого сформовані вища і перша ліги. Можливість сезонної ротації гравців обумовила формування команд, потенціал яких дозволив їм стати грозою для фаворитів, а отже конфігурація двох дивізіонів, у яких і продовжиться матчі літнього сезону, виявилася не такою, як очікувалося до початку чемпіонату. У групі А лише матчі заключного туру мали розв'язати гордіїв вузол турнірних проблем. І найцікавіший серед цих вузликів – технологія «Смачна кава». Зустрічалися бізнес-партнери, які посідали дві перші сходинки турнірної таблиці, і, за іронією долі, один з них по завершенні зустрічі, якщо це була б не нічия, мав позбутися статусу лідера групи. Хто? Відповідь на це запитання почала формуватися на 11-й хвилині. Удар здалеку Віталія Старинського сколихнув сітку за спиною кіпера технологів, якому побачити політ м'яча заважали тіла гравців обох команд. 1-0, кава, відеоматчі. Наступні 5 хвилин виявилися напрочуд результативними. Антон Кончаков на 14-й подвоює складні завдання для підопічних Михайла Жогла. Кількома секундами пізніше Євген Петраков скорочує відставання до одного м'яча, а на 16-й Станіслав Смоляк холоднокровно вразив ворота кавоварів, коли ті на мить забули про його існування на п'ятачку перед своїми воротами. 2-2. Ледь почався другий тайм, як у одній з атак смачної кави практично з нічого народилося чергове взяття воріт технології. У куту майданчика атака кавоварів начебто захлинулася, але пас останньої надії знайшов перед воротами технологів Артура Тодора, і той не схибив, хитнувши гойдалки фортуни у бік своєї команди. Продовж наступної чверті години команди обмінялися парою гострих контратак, при цьому шанси змінити рахунок мали як технологія, так і смачна кава. Забий у цій ситуації технологія, і вона мала б надію принаймні на нічийний результат, не говорячи про омріяну перемогу. Досягни успіху смачна кава, і це вже точно перемога у матчі, яка стане сенсацією не лише туру, а й групового етапу. І сталося саме це. На 41-й хвилині кавовари на шляху від своїх воріт до воріт суперника розкатали багатоходовочку, яка завершилася невідпорним ударом Сергія Козолупа. 4-2, і технологія, розраховуючи на місце у вищій лізі, мала чекати на результати двох інших матчів заключного туру. Вони виявилися цілком прогнозованими і дуже невтішними для Михайла Жогла і компанії. «Гранум» з рахунком 1-3 поступився Суми Обленерго, а «Спартак» зазнав розгромної поразки 1-7 від «Лекс ВСК Сумбут». Тож технологія з поразкою і двома нічиїми не втопилася до чільної трійки, яка проходить до вищої ліги. Турнірний багаж технологів дає їм підстави розраховувати на перемогу у лізі першій, але з огляду на непередбачуваність мініфутболу лише дає підстави. До звітного очного протистояння лідери групи «Б» минулорічний літній чемпіон «Ощадбанк» і «Сервіс Люкс» підійшли з помітним відривом від переслідувачів, тож поразка одного з суперників у цьому матчі хіба що відсунула б його на друге прохідне місце до вищої ліги. Впродовж півгодини команди демонстрували одна одній свої миролюбиві настрої, якщо так можна кваліфікувати, величезну кількість атак, що не мали гольового завершення. Та й голів за цей проміжок ігрового часу було 2, по одному у кожні ворота. На 18-й хвилині перевізників вивів у лідери Владислав Таранченко, на 31-й рівновагу відновив Олександр Сметаненко. Певний час сервіс «Люкс» збирав докупи увесь наявний потенціал майстерності, а потім двічі упхнув м'яча у ворота банкірів. На 37-й це вдалося Ігорю Тимченку, а трьома хвилинами потому дубль оформив вже згаданий Владислав Таранченко, завершивши стрімку контратаку своєї команди. Рахунок 1-3 явно виходив за рамки очікуваного для Ощадбанка, і Максим Мисловський змушений був одягнути маніжку, граючи п'ятьма польовими. Слід віддати належне як сервіс «Люкс», який підняв тиск банкірам, так і останнім, які, даруйте за каламбурчик, боролися до останнього, сподіваючись врятувати вже майже програний матч. Дубль, який на 48-й хвилині оформив Олександр Сметаненко, значно підняв настрій чинному чемпіону, посіявши паніку у стані перевізників. А за півтори хвилини до завершення матчу Костянтин Сорока втілив у життя локальну мрію банкірів, які з честю вийшли з вельми непростої ситуації. 3-3 і достойні один одного суперники стають учасниками вищої ліги.
Якщо перемога «Динамо» у матчі проти «Зіконі» 5-1 подарувала ветеранам-силовикам першу перемогу у сезоні, а дебютанта змусила відчути гіркий смак п'ятої поспіль поразки, то результативне з'ясування стосунків автомобіліста і комсервіса, останній поступився 4-9, вивело до вищого мініфутбольного дивізіону саме автомобіліста, який продерся до нього, образно кажучи, за показниками фотофінішу. У понеділок вже відбулися перші матчі другого етапу літнього міського мініфутбольного чемпіонату під егідою АФС. У першій лізі технологія зустрічалася з Гранумом, який на першому етапі, нагадаю, певною мірою забезпечив їй місце у другому за рейтингом дивізіоні міського чемпіонату. І цього разу у запеклій боротьбі команда Михайла Жогла реваншувалася 8-7. Ті ж 8 м'ячів забив переможець матчу компсервіс «Спартак», пропустивши від останнього лише двічі. Тим часом Міністерство охорони здоров'я України дало дозвіл пускати на трибуни футбольних стадіонів обмежену кількість глядачів. Це не більше, ніж 25% від кількості місць на трибунах. Звичайно, за умов дотримання усіх карантинних вимог з масками і безпечною соціальною дистанцією між уболівальниками. Першим матчем з глядачами в українському футболі став поєдинок чемпіонату України між «Колосом» і «Дніпром-1», який на столичному Олімпійському відвідало трохи менше 3000 глядачів при 20% нормі у понад 17 тисяч уболівальників. 29 липня миколаївська «Вікторія» на домашньому газоні проведе матч-відповідь фінальної серії розіграшу Кубка України з футболу серед аматорських команд проти «Олімпії» Савинців на Полтавщині. Нагадаю, перша зустріч, виїзна для «Вікторії», завершилася обміном голами, відтак команда з Миколаївки має хоч і невелику, але ж певну перевагу. Гадаю, місцеві фани докладуть максимум зусиль, аби з трибун стадіону підтримати своїх улюбленців. У матчі 19-го туру аматорського чемпіонату України з футболу тростянець святкував виїзну перемогу над столичним Рубіконом. Пропустили тростянчани лише раз, а от забили тричі, причому хет-трик у другому таймі оформив Валерій Гайван. Вікторія у цьому турі без боротьби записала до активу 3 турнірні очки за технічну перемогу над Первомайськом, який не подолав карантинних проблем. А от у 20-му турі Вікторія 25 липня виграла 2-1 домашній матч у Чернігова ЮСБ, а наступного дня тростянець, програючи після першого тайму столичному атлету 0-2, спромігся у другій половині зустрічі не лише відігратися, а й святкувати перемогу 4-2. На чолі турнірної таблиці групи 2 Вікторія з 51 очком після 20 матчів. 46 у ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини, який має матч у запасі. Ті ж 19 зустрічей провів тростянець, який з 33 очками піднявся на четвертий рядок турнірної таблиці, на 8 очок відстаючи від Корюківського Чернігова «Авангарда» і на 2 очки випереджаючи столичного «Рубікона». Найгучніша сенсація 6-го туру обласного футбольного чемпіонату – поразка тростянця у виїзному матчі проти Кролевця з рахунком 2-3. Головний конкурент підопічних Руслана Бови, охтирський «Нафтовик», переміг Северинівського «Колоса» 3-1. Недригарів «Барса» 2003 з рахунком 2-0 здобув першу перемогу у сезоні над «Ромнами». З таким же рахунком токарівська «Україна Аграрна» на виїзді здолала спротив дубля Липоводолинського «Альянса», а глухівський «Велетень» в Краснопіллі взяв гору над «Явором» з рахунком 2-1. «Нафтовик» з 15 очками після 5 матчів на чолі турнірної таблиці на 3 очки, випереджаючи тростянця. 10 очок в «України Аграрної», яка замикає трійку лідерів вищої ліги. Що ж до ліги першої, то білопільський аграрник «Авангард» вразив розгромом серединобудського лідера 11-0. От глухівський «Спартак», якщо й не розчарував, то і не вразив перемогою з мінімальним рахунком над «Колосом» Шосткінської ОТГ. Ямпільська «Дружба» переграла 3-1 конотопського «Шахтаря» до ЮСШ «Маміашвілі», а «Дружба» з Соснівки на Глухівщині в Суху 2-0 засмутила «Десну» з Очкіного серединобудського району. У «Спартака» 16 очок, і він на очко випереджає білопільського аграрника «Авангарда». У ямпільської «Дружби», яка на третьому місці, 11 очок, у «Дружби» з Соснівки на очко менше, і вона четверта. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець липня 2020 року. Нагадаю, що це і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на нашому сайті, нагадаю, atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ними, ви завжди будете почуватися молодим.
Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте здорові і бережіть себе. Thank you.